Бажаючих вступити до лав територіальної оборони на Сумщині значно побільшало, говорять військові. На сьогодні сили тероборони складають 6 батальйонів, які дислокуються у Сумах та в 5 районах області. На сьогоднішній день бригадою територіальної оборони завдання виконані. Всі підрозділи знаходяться в пунктах постійної дислокації на своїх місцях. Укомплектованість на сьогоднішній день дозволяє вже якісно виконувати поставлені завдання, котрі перед нами стоять. І я думаю, що найближчим часом ми укомплектуємося, я думаю, не нижче 100% і особовим складом резервістів. Стати резервістами в Україні можуть як чоловіки, так і жінки віком до 60 років. Вони мають пройти медкомісію і звернутися до військкомату із відповідною заявою та документами. Дані посадові особи запропонують, розпочинає з управління бригади і батальйонів, тому що, зрозумійте, кожен військовий має військово-облікову спеціальність. Тобто, приведу приклад, якщо людина у повсякденному життєдіяльності працює водієм, то ми її повинні розмістити, і в нас є великий обсяг даних посад водіїв. Якщо виявив бажання, не бажаю проходити на цій посаді, ми запропонуємо другі посади – стрільців, кулеметників. Повністю укомплектувати штат планують до кінця лютого. Далі розпочнуть навчання. Сьогодні і військові, і спецслужби, і всі правоохоронні органи відпрацювали всі механізми своєї взаємодії роботи. Коли буде вже доформовано склад резервістів територіальної оборони, тоді будуть проведені навчання. Ми планували, говорили з оперативним командуванням «Північ» про те, що це відбудеться в лютому. Ми чекаємо вже рішення військових, коли відбудуться ці навчання територіальної оборони. Зараз іде процес, якраз люди подають свої заявки, звертаються до центрів комплектування, записуються до тероборони, іде процес відбору. Ті, хто не зможуть увійти до складу резерву територіальної оборони, можуть об'єднуватись в громадські формування по охороні громадського порядку, захисту кордону. Ця процедура врегульована законодавчо, говорить Дмитро Живицький. В свою чергу долучатися до технічного забезпечення штабів і підрозділів тероборони мають і органи місцевого самоврядування. Ми будемо, як обласна державна адміністрація, надалі сприяти адміністративно, методично, тому щоб створювались такі громадські формування і проводилось навчання людей, як користуватись своєю ж мисливською зброєю. На нараді обговорили і план дій цивільного населення у випадку воєнної загрози. На сьогодні в Сумській області є більше 1000 захисних споруд. Це протирадіаційні укриття і найпростіші сховища. Останні розташовані в підвалах житлових будинків. Підвали житлових будинків якраз і будуть місцями укриття для мешканців у разі настання надзвичайної ситуації, яка може бути пов'язана з військовим характером, артилерійський обстріл, якийсь авіаналіт чи обстріл з якоїсь іншої зброї. Це якраз ті місця, де необхідно перебувати людям безпосередньо в своєму будинку. Ми розуміємо, всі задають питання, бомбосховища, бомбосховища. Загрози ядерної війни на сьогодні немає. Такої ситуації, коли всі люди починають сходитись, які спеціальні бомбосховища, немає. Жителів Сумщини закликають отримувати інформацію щодо укриття в їх будинках в управителів, ОСББ та в органах місцевого самоврядування, аби чітко розуміти, як швидко дістатися сховища у разі надзвичайної ситуації. Тоня Борзеленко і Володимир Сурков, АТВ.